зайшов. Радий бачити, що хтось зайшов. Продовжуємо проходити сьогодні Сінкін-Сіті. Блін, води не набрав. Так, звісно, чай заварив, от якраз сорбнув перший раз чаю. Нас зберегло до поліцейського відділку, напевно. Що це таке в нас? Мерія Окмонта, понял. Так, справи. Ну, пише, що туди можна дістатися на човні. Можливо, мені треба одягти костюм цього, акваланг той. Бля, я не хотів цей костюм одягати. Нам, напевне, що треба в порт. Але я чесно не знаю, куди тут іти. Можливо, треба до того, хто нас посилав на це. Тут всі кораблі покоцані, типу немає діючих кораблів якихось.
Або треба в маєток до того мавпоголового йти, я не знаю. The mayor's cursed these days. Білий дорог. Або що? Я не знаю, що робити. Хто би ліпший кінжан підказав, куди мені йти. Я не гаяв даремно часу. Місце стоянки експедиції. Оце я на цьому човнику мушу туди плисти? Курва мадре! Добре, і що мені тут робити? Я не знаю, що робити, куди йти. Знайшов. Йоп, твою запри двері. The chemical lamps are nearly spent, but I reckon I can still follow them. Це таке, хоч. This stone isn't natural. Could it be a statue?
The chemical lamps are nearly spent, but I reckon I can still follow them. Да, цікаво, блядь, що ніхуя аж не The зрозуміло, stone куди isn't йти, блядь. natural. Ідеш за ліхтарями, а там, блін, обрив. Statue. Ну і що, добре, окей. Ну і що, тут нічого не видно, блядь. А. Come on! I'll see you if you... No! You! No! Головне, підказки би не пропустити. Ага. Вау, вау. The scientists didn't even take their tools with them. О, якось цей танець називається. Хто знає, ото ходять, тако присідають, тако потім на шпагат падають. Блін, як називається цей стиль танцю? Ну, чату дай. Бо далі не піду, поки не згадаємо. Ні. Блять, ніхто з вас в танцях не розбирається. Зараз піду. Піду гуглить. Блять, зараз. Де той, блін, ChatGPT? Блять, зараз. Де той, блін, ChatGPT? Ой, блядь. Я забув просто, як він називається. Зараз. Різко падають.
Знайшов, який називається. Вог. Вогуе. И сегодня мы разберем с вами Ой, боже, блядь. Де воно там? Не хочу це дивитись. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ну, блядь, танцюй, сука. Ей, блядь, нема. Ну, де той, блядь, елемент? Вони не роблять той елемент, що робить той тип. Але він приблизно виглядає так. Ой, вони там навприсядки ходять, це от там той вог танцює. Ну то я якусь хуйню собі, блін, задумав, диви. Оп, дивись. Є. Куда ти, блін? Алло? Ей! Куда він побіг? Я ж не біг. А в мене мишка на другому моніку, заєбісь. А чому в мене мишка на другому моніку? Gods lean over us. Gods crawl in us. Gods who have marked me as their aphid. Ти дурак! Ти шо, блядь? The suits are all cut up. А може не треба було його вбивати, як думаєте? Блять, та сука. Чи він же у мене мертвий буде валяти? Бляхаму. Блять, ну а... Мені здається, мені не треба було його вбивати. Ну скажи, о, ти стрибаєш, молодець. Gods lean over us. Gods crawl in us. Gods who have marked. The suits are all cut up. A ritual knife and a cult sign. I think I better show Mr. Throgmorton. Sancta Mare, be our eyes, eyes to see the distant stars. Hark, he comes. Прислухайся, ось він. Той, хто несе нам велич, священний і череватий. Забери мене. Я твій. Благаю. I beg you. Благаю. Bearer of what? Той, що несе що? Ви з Who you ким talking to? розмовляєте? What Що це happened? стало? Наші очі. Our eyes. Перше, друге, First, третє. second, І їх розкрила аура.
Ти opened бачиш by the багато aura. та You невеличну see much. білу надзвичайну Not see сутність, the що тут splendid спочиває. shell of the white Cut the horse. Годі crap. Give me a маячні, straight дайте answer. чітку відповідь, блядь. nonsense. Маячні? Але смисл і є маячнею. This meaning that is Відкрийся, meaningless. ходи, слухай, Open молися. yourself. Walk. Wake. Прокинься, святий черве, прийми ці шкіру і череп і оселися в них. Home. Почуй молитву мою і даруй мені свою благість. Закликаю тебе. Perfectly Це артефакт у чудовому стані. artifact. Це йому вони Was it the поклоняються. focus of their worship? Perfectly preserved artifact. Was it the focus of their worship? A perfectly Я не розумію, чому воно не зараховує, воно ж мало би зникнути, Was it the походу. focus of their worship? Forget them! Get the seed and the seal now! Хапайте сім'я та печатку. Okay. What? It's shivering. This. No! Get away from me! We enter the temple the moment Ходимо до храму, щойно вони візьмуть ключ, печатку, готуйтесь, зараз поріжемо їхні скафандри. I think I'm starting to get the picture. we enter the temple the moment they take the key seal. Forget them! Get the seed and the seal now! Okay. What? It's shivering. This. No! Get away from. Okay. What? It's shivering. This. No! Get away from me! Forget them! Get the seed and the seal now! Okay. What? It's shivering. This. We enter the temple the moment they take the key seal. Get ready to cut up their diving suits. Блядь, щось я неправильно тут послідовність розгадав. Okay. What? Forget them! Get the seed and we enter the temple the moment they take the key seal. Get ready to cut up their diving suits. Неправильно, добре. We enter the temple the moment they take. Forget them! Get the seed and the. Okay. What? It's shivering. This. No! Get away from me! Forget them! Get the seed and the seal. We enter the temple the moment they take the key seal. Get ready. Okay. What? It's shivering. This. No! Get away from me! Що, блядь, не так? Алло, нахуй. Forget them! Get the seed and the seal now! Okay. What? It's shivering.
we enter the temple the moment they take the key seal. Get ready Два, to один, cut три. up their diving suits. We enter the temple the moment they take the key seal. Get ready to cut up their diving suits. Ой, йдіть ви нахуй, блін. Okay. What? Forget them! Get the seed and the seal now! We enter the temple the moment they take the key. Forget them! Get the seed and the seal now! Ой, блядь. We enter the temple the moment they... Forget them! Get the seed and the... Okay. What? It's shivering. This. No! Get away from me! Okay. What? It's shivering. Forget them! Get the seed and... We enter the temple the moment they take the key seal. Get ready to cut up their diving suits. We enter the temple the moment they take the key seal. Get ready to... Okay. What? It's shivering. Forget them! Get the seed and the seal now! The expedition found an artifact that drove them mad. And then the Innsmouthers stole it and the professor in one go. Треба водички піти набрати, то я щось забув про воду. Та стій ти. Гібридам був потрібен дивний артефакт, який винесли з руїн, а також той, хто цей артефакт потривожив. Я не можу покинути тут вцілілих на вірну смерть, навіть якщо їхнє божевілля може вплинути на інших. Вони не винні в тому, що сталося. Тут такий Роберт у нас.
Цікаво. Gods lean over us. Gods crawl in us. Я так думаю, що треба вже повертатись, напевно. Ну, зашвидко він піднімається, кесонна хвороба ж буде. Чи не буде? Бажаю дізнатись причину масової істерії, що охопила Окмонд. Роберт Трогмор виділив гроші на підводну експедицію, яка мала дослідити ділянку океанічного дна поблизу міста. Згодом зв'язок з її учасниками було втрачено. За наявною інформацією, вижив лише Альберт Трогмор. Але незабаром після повернення і його було вбито. Мене найняли, щоб я розшукав інших учасників експедиції, живими чи мертвими. Я, як усе з'ясую, маю доповісти Трогмору, він чекатиме у своєму маєтку в південній частині Старої Діброви. Знову я втратив свідомість. Єбать, а чого я голий? Хоча це більше схоже на якусь військову уніформу. Хаделіка якась шита. Окей. Лікарі з Бостонської психлікарні намагалися виправити мене. Але все марно. Спочатку вони ставили мені запитання. Я думав, що мої свідчення передадуть командуванню, та лікарі лише складали перелік симптомів. Почувши, що я став боятися води, вони почали обертати мене мокрим простирадлами. Коли я розповів їм про істоту у темряві, вони почали замикати мене в темній кімнаті і зв'язувати мені очі. Нічого не допомагало, тож вони застосували електроди. Щоразу думки мої плуталися, та слова лікаря допомагали мені триматися. Він розповів мені, хто я є і як маю мислити. Він дав мені ліки, що не дають з'їхати з глузду. Здається, я починаю звикати.
але не впевнений, чи це на краще. The door won't budge. The door won't budge. I'm watching you, newcomer. Ходжу швиденько води наберу, бо щось пити хочеться. 3 хвилини. Я повернувся. Фух. Пушнячки. Це його халупа цього чоловіка. Рогмортона. Ну так по-багатому живуть, слухай. Так, нема тут ніяких листів у нього. The door won't budge. На добру пам'ять Альберт Трогмортон, син шановного Роберта Трогмортона і нащадок могутнього роду, помер у четвер в Окманському порту в віці 25 років. Ми оплакаємо його передчасну смерть, але нас тішить те, як він прожив своє життя. Сім'я Трогмортонів дякує громадянам Окманта за слова розради і молитви. Окей. The mortician has touched him up well. Ну. А, що ще у тебе є доброго, ну? Ага. I've got news, Пане Mr. Трогмортон, маю новини. Учасники експедиції живі. They're on the seabed. Вони на морському дні серед руїн. Схоже, там щось на кшталт древнього храму. They have enough У них air, іще but we достатньо need to повітря, hurry. та маємо поспішати. Що сталося? Чому моряки не допомогли? The crew of the А Titanium Сандерс mutinied against повстав Sanders. екіпаж Титанії. Ваш син єдиний, хто втік. Його посадили на шлюпку. Заколотників буде покарано. Вони покинули Альберта на милість моря й поплатяться за це. I'm afraid that's Боюся, not all. це ще не все. Інсмутці забрали все знайдене, експедицію та професорку на додачу. От виродки, як це сталося? How did that happen? Блять, що тут сказати?
The Innsmouthers were there to Інсмутці мали kidnap намір Professor Doe. викрасти They професорку ambushed Доу. the Вони expedition, влаштували captured засідку, her, схопили and її took та the забрали artifact she знайдений нею They called артефакт. it Вони назвали його печаткою. But how did they manage Але to ж як catch вони my змогли scientists застати off науковців guard? зненацька? Seems that after the Я так seal was розумію, taken коли from its печатку place, забрали, everyone in the учасники експедиції expedition пережили, suffered як би some то kind of сказати, mental психічний злам. breakdown. The Innsmouthers Схоже, must have known інсмутці about that, знали, waited що for так the right станеться, і moment. вичікували And they відповідного made off with моменту, а Professor потім Doe and the схопили artifact. професорку Доу та артефакт. The Innsmouthers. Здоров, блядь, інсмутці. Do you have Ви маєте proof докази, що то були саме One of the вони? attackers was Учасник killed by a member of експедиції the вбив одного з expedition. нападників, I have a маю photo. світлину. My Моя expedition експедиція failed. провалилась, My мого boy was хлопчика killed. вбили. This is more Це than вже personal не to особисте, Reed. пане Рід. This is a Вони threat загроза to для всіх everyone. нас. They have У них Harriet, Гарріет and і the artifact знайдений she нею found, артефакт, but але вона, she may можливо, still ще be жива. That's why I Моя б hesitate to воля work with перебив fish-faced би teeth всіх from отих Oakmont this instant. рибомордих в We Окмонті, won't не survive вагаючись. Та Find так them, діла не Mr. робляться. Reed. Not Знайдіть the їх, prize, пане but Рід. leaders. Мене не цікавить, Infiltrate their не ranks цікавлять with me. пішоки, доберіться до Bring їхніх me my ватажків. professor back. Поверніть мені мою професорку. I'm looking into Мене the цікавить madness, причина not божевілля, а не politics and політика та power боротьба games. за владу. And your best source І of найліпше information is ваше currently джерело in the slimy інформації hands зараз of у those слизьких лапах Innsmouthers. отих інсмутців. Professor Doe У професорки shared Доу vision. теж є видіння. She Вона found щось something inside знайшла those в тих ruins, руїнах. and І now от they have її her. схопили. She knows Впевнений, something вона crucial знає and дещо certain. важливе. There's also a more Є ще одна більш delicate делікатна matter I справа, wanted яку я to хотів discuss обговорити with з you, вами, Mr. пане Рід. I can be delicate. Можу бути делікатним, коли це So потрібно. shoot. Я вас I слухаю. have a... Я маю, a можна colleague, сказати, колегу. might Його say. звати His name Герберт is Herbert Гловер. Glover. Як і я Like сам, myself, він he's колекціонує витвори Collector мистецтва. of fine art. I'm a Я detective, детектив, Mr. пане Throgmorton. Трогмор, а не злодій. I don't care for your Ваші натяки недоречні, пане Рід. Я ніколи I would не never be опустився б до того, щоб найняти злодія. I had a meeting У мене with була Glover. призначена зустріч з One of Гербертом, the важлива great зустріч, на important яку він не services. прийшов. One Я of хочу, which щоб ви was з'ясували, чому. I want you to find out why. Добре, я згоден. Sounds simple enough. Okay, I'll do it. Very good. Дуже добре, пане Рід. І останнє. Та справа мусить лишатись таємницею. Ви не можете розповідати про неї нікому з тих, You на must кого not reveal to працюєте. anyone for whom you're working. Discretion. is my Конфіденційність watchword. – моє гасло. Indeed. А вже ж, Here is ось Herbert's Гербертова address адреса and та file аванс for за розслідування. investigation. Гадаю, цієї суми вистачить You'll для find it's початку. fair. Блядь, в мене нема куди ті кулі ставити. Блядь. Ви не можете взяти більше капканів, гранат, ще там чогось. Ну, блядь, як завжди. Дайте мені, сука, якусь зброю іншу. Так. Його будинок між Підвітряним та Літнім проспектами. Ну, значить, якщо так, то десь тут. Я не знаю, коли мені дадуть того дробовика або ще щось. Хочу дробовика.
Є тут і дробовик, і автоматична зброя. Я ж і бачив ще якусь гвинтівку в тілах. Блять, вулиця Злотомоста, блять, а я шукаю де. Але як? От. От, якщо дивитися між підвітряним і цим, то значить воно, блядь, і тут неправильно я поставив. Воно отут. Пане Трокмортон, на превеликий жаль, мушу повідомити вам, що ціна за предмет, який ви хочете придбати, знову змінилася. Справа в тому, що на нього зріс попит, тож відповідно зросла й ціна. Наразі вона становить утричі більшу суму, аніж та, яку ми з вами погодили на початку. Я знаю, що вже вдруге піднімаю ціну, але надзвичайні обставини, які виникли через повінь, роблять кожен предмет майже безцінним для мене. Адже я не можу поповнювати колекцію. Герберт Глувер. Так, що? Why keep a 40-year-old newspaper article? Френсіс Трокмортон, улюблений дослідник і пригодник, знову став найбажанішим холостяком. Далі нерозбірливо. О, я тепер бачу, де кіт. Кіт на вікні сидить. Оба! То холодно, то жарко. Хто його пойме, що воно таке? Якби ми знали, що воно таке, але ми не знаємо, що воно таке. І от таке-сяке. Треба буде, щоб Лавер написав гайд, як ловити тих блядських покемонів, а то я б душі не їм. Не шарю. Не піддається. Окей.
Окей. Понял? Де ти, хуйньо? На! Ще на! Ось і хазяїн лежить мертвим. I still Так, wide очі досі широко розплющені, певно, смертельного удару йому завдали зненацька. Ну, він щось піздалетом був. Десь яких в нього цінностей, золото. Та ти що, дорого багато жив тіп собі. only Лише легкі подряпини довкола замкової щілини. Той, хто зламував цей замок, знав, що робить. Еге ж. Huh. Тут чимало застережливих пострілів. Понятно. Так, а тут що у нас якісь кістки, руки, ноги. Опа. Це хто? Yeah. Я бачу, Гловер також був фанатом раннього бароко, чи що він там. А, ще раз. Yeah. Може тут ще унітаз золотий? Хі. О, дивись, ломик. Так, а що це у нас таке? Це, напевно, що то, що What's шукали. that? То, що шукали грабіжники. Looks like they're Отут short воно a і full set. висіло. One of the mirrors was taken. Ясно, Looks like they're якогось short a full дзеркала set. бракує. One of the mirrors was taken. Блядь. Опана, опана. Оп. Так. Що тут відбулося? Squint, run! Звідси біжи! Окаю! Я вбив його! I've killed him! Оце, напевно, що буде третя. Easiest gig in this district. You grab the mirror. I'm gonna go see what other loot we can take from Mr. Moneybags here. Who are you? What in K's name are you doing in my house? Okay, let's see what we have here. Перше. Easiest gig in this. Друге. Who are you? Who are you? Name are you doing? Третє. Squint, run! Oh, Kay! I've killed him! Two men broke in to steal. Добре, правильно, послідовність. Двоє Squint чоловіків ломилися сюди, щоб викрасти дзеркало. Один з них shot him. відкрив сейф, але Гловер побачив його, то почав стріляти. Так, ключові докази знайдено, але ще не всі. Так що шукаємо далі. Може ще десь щось тут. Опа, є. I'll find out why the old ape. Я дізнайся, чому стара мавпа так жадає тебе. Окей. Плюс 180. Усі докази зібрано, Кофіманович. Молодець. Нема ціни в базарну днину детективу Кофімановичу. Кофіман. Трохи стрімер і баран. Пошаримо. Ну, а що, в мене місця нічому нема. Я буду плакати. Зброї нема, нічого нема. Дайте дробовика, хочу дробовика. Хочу. Голова ця. О, а я бачу там статую без голови. Значить ми може там якийсь потаємний прохід відкриємо. А ну сюди. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, може хтось бахнути 1 гривню на моно, треба перевірити, чому не чи працює, чи не працює воно. Так, а де я бачив статую? Статуя.
door won't budge. Єбать, як охуєнно, просто зашибісь. Добре, і що в нас тут? Двоє чоловіків увірвались до будинку Герберта Гловера у Старій Діброві, аби викрасти незвичайне дзеркало. Один із них, досвідчений крадій на прізвисько Зис, почав ламати сейф, привернув увагу власника будинку та отримав кулю. Інший грабіжник убив господаря ножем. Зис згадував, що це не перше його пограбування в Старій Діброві. Так. Нам треба до поліцайських. Ой-ой-ой, так і тягнеться рука в двері постукатись за пупси. О, тут немає туману, все зашибісь, аж кадриків багато. От починається той блядський туман. Мінус кадрики, мінус усе. Ой, блядь. Блядь, я ж просив гривню, нащо 33? 33 день народження тата. Дякую велике. Працює, значить я не видалив. Я видалив 2 якихось монобанка в мене було. От. Ні, йти далеко, так що телепортимось. Оп. Добрий день. Waste my time, Hello. newcomer. Паков, печ? Що тут у вас є доброго? Цікавого. Наплювали йому в горнят. Або наплював йому в горнятку, бо він чорт. Опа. Правильно. Злочини проти власності, воно чи дрібні злочини? Об'єкти.
Добре, не знаємо поки що. Опа! Опа! Так, тут є назиза у нас є. Так, тихо, тихо, куди полетів? Філіп О'Коннелл, псевдонім Зис. Вік 46 років. Місце проживання невідомо. Злочини, численні пограбування в районі Старої Діброви, злам з проникненням, ухилення від сплати податків. Можливі спільники. Сідні Стоукс. Псевдоніму немає. Чоловік. Вік 21 рік. Місце проживання перехрестя на захід від вулиці. На захід від вулиці Болотна та вулиці Спасіння, північна частина Гавані Спасіння. Окман, Масачусетс. Злочини, порушення правил переходу дороги, дармоїдство, ухилення від обов'язків присяжних. Так. Болотна Спасіння. Бля, я вже забув Болотна, яка там ще була? Спасіння є. От вулиця Болотна, Спасіння. На захід від перехрестя вулиці Болотної та Спасіння. Значить, десь. Да, направо. А, я згадав, що на Спасіння. А що там з гречкою? Я недавно купляв 30 гривень за пакет. З гелецькою. Глецька. Please help a fella out. Ой.
Перепрошую. Шідні Стоукс. Пане Стоукс, вартість окремого поховання вашої матері Марти Стоукс становить 30 куль. Пане, морг не може надати вам знижку. Нам не вистачає робочої сили на опрацювання всіх запитів щодо поховання. Ви повинні здійснити оплату протягом 2 тижнів, інакше ми будемо змушені поховати вашу матір у загальній могилі. Ау, це що таке? I'm happy to say I've never been hungry enough to consider eating whatever this is. Ну, видно, що в нього були і є, напевно, що проблеми з фінансами. Бо живе він дуже. Дуже бідно. Опа, він мертвий. Looks like Боже, Squint Зиз was мав. having a bad day. А, це Зиз мертвий. Survived getting shot just to be stabbed to death. But who did it? О, хто? Цей тіп його зарубав. At long last, Нарешті я виправив те, що старий мавполюб Френсіс зробив із тобою. Get away from the... Іди геть. О, слава богам, я думав, що ти чергове чудовисько. Sydney Stokes, I presume. Aye, Так, це я. right. Do I know you? Don't think so. I'm here about Herbert Glover. I believe you know him. Or should I say, knew him. Okay. Не знаю, я купляв по 10, по 12 гривень за пачку. Мій він. Як ти тут Nice опинився? trick with the wall. How'd you manage it? It wasn't Це me. був не я, це вона поставила ту стіну за допомогою якоїсь чудосії. You Вона. said she put the wall here. Who is she? She's Наша наймачка. Я не знаю її імені чи ще чого. Вона пообіцяла нам хорошу платню за просту роботу, і я повівся на це як телепень. Якою була ваша... Якою була What did ваша she робота? hire you to do? The job seemed simple enough. Go to the collector's house, grab some fancy mirror, and then hoof it out of there. І де Where's дзеркало? this fancy mirror now? She took it. Вона забрала його. Коли ми з Філом віддавали їй здобич, вони почали сперечатися, і вона штовхнула його ножем. Каю, що мені тепер робити? Я хлопець простий, це Філ у нас був Just a son. вигадником. Were you hired to kill the collector too? Казали, що й вбити колекціонера, чи це було задля розваги? I swear Я каєм клянуся, я напланував всього, це випадково. Дядько почав стріляти в нас, я запанікував. You panicked. Ти запанікував? Серйозно? That's your excuse. Це твоє виправдання? Будь ласка, кай мені свідок, я не хотів нікого вбивати. Я віддам тобі все, що маю, тільки відпусти. Just let me walk. Well, you've Що ж, ти мав бурхливу ніжку, злом, крадіжка і вбивство. Slaughter.
Я мушу I доповісти have про to це. report this. Ah, Будь please! ласка, мене посадять на I'll get стільця. the jar for this. You should have thought of that before you killed a man. Блять, ну What do you want? він мені не описав її, от в чому біда. Чи описав? Є, як це нема таких цін з Намівіну, що ви розказуєте? Сама дешева, кончена. І де це я? I'm happy to say I've never been hungry enough to consider eating whatever this is. At long last, I'll fix what that old ape lover Francis did to you. Oh, Ma. I killed him. What have I done? What in the world have I done? Ну він хоча б кається в тому, що він накоїв. Як думаєте, чат, здавати його поліцаям чи не здавати? Get away from the... Oh, thank the God. Sydney, step. Don't. Nice. Ed, You said she put the wall here. Who is she? she's a... What did... So where's... She took it? Okay, what? Come on, paint me a picture. What did this woman look like? She was... Вона була високою, худою, дуже худою, одні кістки та Just шкіра. skin and bones. Серйозно, Be як like a скелет. rattlesnake. Це все, що я можу згадати. That's all I can remember. I Отже, не didn't look too придивлявся. close at her. Were you hired to kill the collector too? Or was that I... you? Please. Well, you've had quite a night. Break-in, theft, and manslaughter. I'm gonna... Please. I You should have... Але чекай, тут ще не все знайдено.
Rest in peace. What's your problem? Я закінчив I've looked розслідування. into your delicate matter. Excellent. Чудово, розкажіть у Don't spare me подробицях. any details. Glover's dead. Гловер мертвий. Його вбив чоловік на ім'я Сідні Stokes, Стоукс, який також пограбував його будинок. He wasn't working Він alone. працював не сам, із партнером Філ О'Коннелл. Закінчив не набагато краще. Здається, це все через якесь дзеркало. Truck. Рок. Where Де is зараз дзеркало? Their employer У had їхньої наймачки, яка таємнича жінка. Я не дістав її імені, але вона точно не дурня там. Зрозуміло. Тож моя загадкова суперниця нарешті відкрила свої карти. Ви кажете, обидва злодії мертві. Не. Sidney Stokes Сідні managed to Стоукс make it out. вдалося лишитись із цілою головою. Ймовірно, він досі переховується в себе вдома. Дати вам адресу? I would welcome Так, it. я із I'll задоволенням take pleasure навчу його деяким, скажімо так, educating важливим you on речам. some, shall we say, essential truths. It wouldn't have Могли б killed you, одразу but сказати, що вас цікавить дзеркало. Нічого start. вам не As сталося. I said, this Як я говорив, це дуже делікатна справа. Я не знав, чи можу довіряти вам цю конфіденційну інформацію. sensitive information Дотепер. until now. All right. Добре, я виконав свою частину угоди. Тепер ваша черга. It's your turn. Of course. Звісно, пане Рід, ось ваша платня. Тепер, коли ви все знаєте, візьметесь за другу частину роботи? Would you accept the second part of the job? Let me guess. Дайте, ну вгадаю, ви хочете, щоб я знайшов дзеркало? Yes. Так, And the і того, one who хто so так грубо поцупив його brutally з-під snatched мого it носа. from my grasp. I'm on it. Я доведу справу до кінця. Маю лише одну зачіпку. У нашого злочинця був конфлікт із кимось на ім'я Френсіс. Yes. Отак, без сумніву, це мій батько, Френсіс Стронгморт. Francis Throgmorton. Хай упокоїть його душу. May rest his soul. Як What's he він, got to do яке with відношення this? він має до цього I всього? found mention of the Я знайшов mirror. згадку про дзеркало в його Led записках. me to take А мене і зацікавило. You mentioned Ви your згадували, що ваш father. батько залишив записи. If I Не take проти, any якщо я of them, погляну на The них. prospect of you Перспектива rifling того, through що my ви father's будете possessions коперсатись в речах мого does not батька, не fill тішить me мене, with пане joy, Рід. Mr. Reed. But if that's what Але you якщо вам need, це so необхідно, be it. нехай так і буде. Ось візьміть ключ. Take this key. Курва мать. А теж я бачив ці двері. О, не вони. Блядь, я тупий?
Curious Цікаві вироби, craftsmanship. мабуть, Must надзвичайно be worth цінні. a fortune. I'm looking sharp, but I guess that's the point. Експедиція Френсіса Трогмортона до Африки виявилась одним із найбільш амбіційних, проте недооцінених проєктів 1891 року. Крім численних історичних артефактів, безцінних антропологічних відкриттів та новонародженого сина, якого назвали Робертом, Френсіс привіз додому надзвичайний культурний досвід. Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю з Окманським вісником він погодився поділитися з нами своїми здобутками. Зараз нам треба буде йти шукати його інтерв'ю. Що це у нас тут таке? Опа, дивись. 1891 must have been a busy year for Francis. Це ще не все, скоріш всього. Seems an ambitious expedition. Like father, like son. Ну і де його той щоденник? Now, that kid looks a little familiar. 12.12.1894 року. Френсісе, розлучення – це справа не з простих. Оскільки я працюю юристом, ніколи такою не була. Ти повинен чітко визначити проблему, про яку будеш говорити в суді. Найпоширеніші варіанти – це жорстокість, подружня зрада та невиліковний психічний розлад. Як на мене, смерть вашого первістка в ніжному віці 7 років суттєво вплинула на здоров'я Бетані. Я щиро сподіваюся, що вона одужає, проте суд моє занепокоєння не розділятиме. Так чи інакше, Окманська психіатрична лікарня – це, схоже, пристойний заклад. З повагою, Чонсі. Подивіться, це може бути його ця колишня дружина. Вона казала, що вони пробачать Френсісу то, що він зробив з кимось там. Ага, я ж не все знайшов. От, і... Мабуть, через страту первістка вона йому мстить. Хоче забрати якесь там дзеркало. Нам треба буде і психіатрично, і, мабуть, почитати інтерв'ю. Я так хочу. Чаю. Що аж скучаю. Я щось тут доказів взагалі вже не бачу. $1891 must have been a busy year for Francis. Важкувато буває шукати докази.
Блять, задрімую. Зараз. Вмиюсь, бо, блін, задрімую, не знаю, чого вже спати хочу. Не знаю, чат, я от такий блядський гамняний стрімер, ходжу, чай роблю собі, ще щось. Зроблю собі чаю. Вибачаю. Окупанти Вазелін, ЗСУ, ЗСУ, Віталій Кім, Байрактар, Джавелін, окупанти Вазелін, ЗСУ, арестовані, ЗСУ, Віталій Кім, перемога близько, роз'їбали військо, ЗСУ, це наша зброя, ваша стиду близько, гарячі тури в Чорнобаївку, не впервой. Сатанисты из Кремля дают последний бой. Все нормально, Кром. То чай зроблено. Попісяно. Так, розкажіть мені про Беттані. Questions about Bethany. I beg your Перепрошую, не думаю, що знаю кого-небудь із don't таким believe I know іменем. anyone of that name. Well, it came Воно up during виплило the під час investigation. розслідування. Ваш батько був розлучений, а його колишню дружину звали Беттані. Say no more. It is beyond my earliest memories. Цю тему закрито. Ці події були раніше, ніж мої перші спогади. Father's Але business навіть якби я is his пам'ятав, own. батькові справи I shall not стосуються лише його. engage in Gossip. Your father led an expedition У back. 91-му році ваш батько очолював експедицію. Вам щось про це I'm відомо? not the best person to ask, На жаль, я I'm мало afraid. що про це можу I was a розповісти. babe in arms back Я тоді був немовлям, Father а мій батько ніколи не оприлюднював знахи. public. It is a great shame, of course. Це надзвичайно His прикро. work Його would have робота turned the science of evolution перевернула on its head. вчення про еволюцію. I can see that. Боже. Have a good day. Добре, ми всі докази знайшли.
Я думаю, що нам потрібно в психіатричну лікарню і в газетярню. Так, уміння. Так, куди ми в першу чергу рухаємо? Йдемо спершу сюди. Потім в психіатричну лікарню. Але я б і зайшов ще в архів цього. В архів газети подивився би, інтерв'ю почитав. Don't waste my time, newcomer. Ніхера собі я знайшов швидко. 15 квітня близько 22:30 на рибному ринку, східна частина Мушель, перетин проспекту Левадного та провулку Благого Вогню, я затримав підозрілого інсмутця, який переслідував молоду жінку. У підозрюваного було виявлено звичайний золотий амулет у вигляді двох перехрещених та повернутих один до одного півмісяців. Вилучено та кинджал вилучено. Підозрюваний опирався арешту. Коли я спробував вдягти на нього кайданки, він почав кричати, кличучи на допомогу своїх братів з Еот. Кілька озброєних інсмутців вийшли з рибного ринку. Я був вимушений відпустити інсмутця і відступити. Підозрюваний втік. Справа очікує подальшого розслідування. Лейтенант Філіпс. І Фелпс. Алло. Don't waste my time, newcomer. Don't waste my time, newcomer. І ходімо ще сюди, спробуємо
пошукати інтерв'ю, яке брали в батька нашого наймача. Тут. Так, з нею ми вже не можемо потеревеняти. А пошук у нас тут. М. Може, не воно. Блядь. Може, тут і немає ніяких доказів. Блядь. То взяв і побив. Ну, коротше, я не знаю. Може і є якась інфа по цьому нашому. Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper, mister? Негарно називати нас яйця. Бо будемо називати вас тицькатими, прокатими, пиздатими. Fresh fish, fresh fish. Just caught, mister.
Можливо, треба поговорити з кимось на цьому рибному ринку. О. Я не в гуморі, Зайдо. Хочеш поговорити, знайди Анну. Вона тут головна. She's in charge here. Don't be shy. Don't be shy. Добрий день. Риба, кому свіжої риби? Бери, скільки тобі потрібно, безкоштовно не заробся. О, безкоштовно? We have enough for everyone. I've heard that I can find Почув, an що десь тут можна знайти організацію, яка називається ЕОД. Я прийшов за правильною адресою. You sure are. Ще пак, я сама представниця ООД. Рада зустрічі. Мене звати Анна. Чим я можу тобі допомогти? I help you with something? Charles Reed. Чарльз Рід. Хочу поставити кілька запитань, якщо можна. Of course. Ask away, Charlie. Цьому місту бракує всього, крім бруду, дощу та речей, які хочуть тебе вбити. Однак ви безкоштовно роздаєте їжу. Що вам із цього? What's your angle? Angle? Нам? There's no Нічого. angle, Charlie. Нам Not нічого, everyone Чарлі. can hide in Не всі можуть fancy ховатися в manners like the розкішному grand маєтку, як families. великі сім'ї. Наші серця велять нам робити більше. More. Ми вирішили стати господарями своєї долі і здолати лихо. Та йде добре. Море милостиве до нас і дарує нам свої багатства. Blesses us with abundance. А я сиджу і дрімаю. Потратив... Біда. Так, розкажіть мені про ООД. Тобто чим ви займаєтеся як організація? Well, Ми неприбуткова благодійна організація, але правильніше сказати волонтерське об'єднання. Ми поки що займаємось благодійністю неофіційно. Щодо нашої діяльності, ми намагаємося якомога більше полегшити страждання в нашому місті. Яким чином ви це робите? we provide fish for the hungry and Ми fix homes забезпечуємо for рибоголодних і ремонтуємо будинки бідним. Ми також патрулюємо вулиці вночі, щоб and many, і ще багато чого. Ми робимо все можливе, щоб допомогти людям. anything to help the Так. people, Charlie. What does EOD Як stand? розшифровується ООД? Everyone's obvious Елементарний duty. обов'язок When допомогти. we began, Коли it ми also починали, had то було продовження is to help each other, but один одному, але ми dropped його that part. перебрали. it was a Забагато little bit слів було. wordy. Де знайти твоїх great керівників? chatting Було приємно потеревенити з тобою, але я прийшов сюди, щоб поговорити з очільниками ООД. Де я можу їх знайти? Не Not так швидко, so fast, Чарлі. Charlie. Тільки члени Nobody культу leaves можуть the top бачитися brass з without being a верхівкою. member. Першу ти маєш Earn a rank in отримати the звання EOD ВОД. Oh, you're kidding me. Уйти? What for? Навіщо? Ти повинен You показати need to себе. prove yourself. Доведи своїми Show us діями, through що ти your вартий actions that нашого you're worth our часу. time. Не ображайся, No offense, Чарлі. Charlie. Яким чином ми... Давай. How can I join? Як мені до вас It all depends on долучитися? what skills you can Залежить від offer того, us. якими вміннями ти What do you do володієш. best? Що в тебе виходить найліпше? Well, Боюся, I'm afraid я my залишив своє resume's in резюме my в іншій jacket. курці. Дай-но згадаю. Я служив у військово-морському флоті. Під час війни і працював приватним детективом відтоді, як вона закінчилась. The sea О, тебе provides. нам принесло море. У Turns нас out є we have робота, a яка job that's ідеально тобі a perfect підходить. fit for you. Okay. Розкажи мені більше About про цю this роботу. job. Well, Минулої Last ночі night хтось someone намагався tried to break вломитись into до our нашого fish рибного storage room. складу. На щастя, Luckily, the охорона guards scared him сполохала off, його, але I fear боюся, they'll що be back він to finish the повернеться, job. щоб закінчити почати. That's why we've been busy today Ось giving чому ми away all сьогодні the fish to the роздавали всю рибу людям. Нехай її Rather краще it get заберуть into the hands of нужденні, the аніж needy than крадії. to some thief. And you want І me ти to хочеш, щоб find я whoever знайшов this крадія? thief is, Вірно? right? You're smart, Ти Charlie. розумний, I Чарлі. like it. Мені це подобається. Exactly. Саме так. Fine. Гаразд, я згоден. Good. Чудово, дякую. Thank you. Ось адреса. Скажи Here's the охоронцю address. пароль, я Tell служу the guard морю, the і він password, I впустить тебе. serve the sea, and he'll let you into the storeroom. Не знаю, чати, я якийсь такий, змучений сижу. Спати хочу. Мені, напевно, видно. See you later.
Ой, мислення. Анна представила представниця воду з рибного ринку. Попросила мене розслідувати крадіжку зі складу. Ага. Він розташований у Мушлях у провулку Гокінга між вулицями Ворона та Визвольною. Мушлі, провулок Гокінга. Ворона та Визвольною. Ага, між ними. Тобто. Десь ось тут. Але, скоріш за все, там, де черепок. There will be darkness. And it is only fair. Боятися — це абсолютно нормально. Діють титанічні сили, нескінченно більші за нас. Невідомі, незбагненні. Unknowable. Incomprehensible. There Буде жертва, буде втрата, буде пітьма. Але це все ознаки поворотного моменту часу. These are the hallmarks of a pivotal moment in time. And each of us Кожен з нас має свою роль. to play. Роздуплись, блядь! I guess this city Гадаю, wouldn't be Окмонт complete не був without a би doomsday Окмонтом, prophet. якби тут не було пророка. Запевняю вас, це точно не про мене. Anything but. I am called Ebernote Blackwood, and this is the place I have chosen. Ебернот Блеквуд. А це місце набрав, щоб доносити своє послання. Прошу, приходьте якось на мою проповідь. Charles Reed. Good to meet you. Blackwood. Що You're ж a member of the таке? Grand family. Нема балів. The last of that line. Inheritor of an empty Спадкоємець mansion порожнього маєтку та перерваної історії. Ну тоді до I'll зустрічі. see you around. І що, і що, і що? А куди мені до нього на проповідь приходить? Ой, що ж таке? Називається випив ліки і, блін, в сон так клонить. Більше би був не пив. Зараз ще захроплю тут в прямому ефірі без смс і реєстрації. Міння. Що його качнути? Ёжик Женя! Ой, блядь, Женя Йожик. Ліпше би зараз софнули, коли я хочу спати. Я б подрімав годинку. Так, зараз.
Хуйня то все. О, пожежа. Давайте будемо гасити пожежу. Не можемо гасити. Не, нормально все зараз буде. Опа, а що це тут у нас лежить? Оп-оп-оп, хуйня. Людей взагалі на вулицях немає. Ганчір'я знайшли. Ну це не рибна та тема, яку ми шукаємо. Блять, я прокачав скіл, що на 30% більше дамагу має бути. А йому хоч би хни, блін, розумієте? Ото просто паф. Нічого нема того плюс 30 дамагу. Я нічого не можу видати. Ёб твою мать, блять, гамно! Музики нема, майже нема музики. Хто би мені підказав, якого дідька я роблю тут, якщо мені треба було сюди йти?
Блять, я не розумію. Боже, який я долбойоб. Не в тому місці шукаємо, кофімен, блін. Ух, ой-ой-ой-ой-ой. Ой, йди ти нахуй просто, блядь, ну я не знаю, щось зроблю, бо я засинаю, мене це, блядь, нервірує, блядь. Опа. Так, мітка хоча б нова. Фіш. Гадайте, що я пішов зробити? О, аж в голові полегшало. You got I serve the sea. Anna sent me here to investigate the recent break-in. Голову помив. the sea be praised. Finally. I'm Daryl Grimes. How can I help you? Розкажіть мені, що тут стрясло? Для чого така таємничість? What's the deal with the password and such? Orders from the higher-ups. I don't get to ask why. Can you tell me what happened? Don't skim on the details. Not much to tell, sadly. It was a man, that much I know. He snuck in while I was upstairs, tried to steal the fishies, but I heard him. Nearly got him with a harpoon by Kay, but I missed in the dark. Я майже дістаю гарпуном. Got away that Dane. Що ти думаєш, що ти, блін, мене налякаєш? You can
get for free. Я не почитав, що там йшло. That's a bit of Що a це за puzzle. практики? Тобто практики, які практики? Мочу руку об голову і плескаю себе по шиї. Холодною рукою. What did this bird... Як виглядав злодій? Вашого зросту, не дуже великий, але й не маленький. Нічого примітного, крім лиса. Nothing to write home about. An average Joe. If not for his bald head. That guy was Хлоп був лисий, мов яйце. I could see Від the його moon голови reflecting місяче сяйво on top of his відбивалось. head. Where did he go after that? Куди він пішов після цього? Oh, pal. Не знаю, приятелю, він був набагато швидшим за мене. А він щось What вкрав? did he steal? Nothing. I scared him off before he could. Я швидко миюся, типу мене нема як ванну там прийняти, я не знаю вже скільки років. 15, може, не приймав ванну. Онлі душ, може і більше, ніж 15. У 2012. 14 років. А це добре. All right. Well, that's enough for now. Here, take Ось візьміть ключ, нехай вас благословить море. Охоронець рибного складу от сказав мені, що прогнав злочинця, перш ніж той встиг щось вкрасти. Дивися. Блядь, де той рибний склад, блін? Ну він має бути не тут. Якщо по карті, по опису читати, то він не сюди. А куди? Куда? Так, рибний склад, опа. Wow. It pierced a good inch of solid wood like it was nothing. Шановний пане Граймс, ми безмежно вдячні вам за турботу про дітлахів. Іграшки є їхньою єдиною втіхою у ці темні часи. Кожного дня ми всі молимося за ваше міцне здоров'я. Дозвольте нагадати, що ми радо чекаємо вас у гості. Усі співробітники і, звісно, діти мріють познайомитися з нашим благодійником. Ласкаво просимо завітати до нас за першої ж нагоди. З безмежною вдячністю адміністрація Окманського дитячого будинку імені святого Ієроніма. Ота, кайфово, кайфово. Ага, добрий день! Плюєшся. Мама не вчила, що плюватись не дуже добре. Так, він, мабуть, дійсно любив своє хобі, якщо придбав такі гарні інструменти.
Nice work. Гарна робота, якби я був дитиною, я б душу віддав за таку. If it Ну, was коли вона finished, готовою буде, звісно. О, медальйончик, бачите, лежить. The hall's fresh, still smells of the sea. No signs of decomposition at all. Thing's dead as a doornail, but I don't see any wounds. So first it ate the fish, Риба отруєна. now it's dead. That's troubling. That's a fancy looking bottle. Looks like it was taken from a lab somewhere. There's some kind of powder left on the bottom. I better not touch it. It could be dangerous. Хтось просто заходив отруїти рибу, яку вони почали, напевно, що роздавати людям, і зараз люди всі повмирають. Щось воно все якось так підозріло тут. So first it ate the fish, and now it's dead. That's troubling. I hope Professor Westerbrook never learns about this. Професор Вестбрук, а тут що? Just a little bit more. Hold up. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. Ну я зрозумів, типу він отруював рибу.
Take them. Okay, let's see what we have here. А що ми маємо тут? Дивися. Зараз я тобі покажу. Спочатку перший, Professor Westerbrook never потім другий. just a little bit more. Oh no. Це третє. Take them. О, насупленого я задрімую. Ти, блядь, насуплений детектив на. Come back, you thief. I'll show you not to mess with us. A man broke into the fish storage. Чоловік вдерся до рибного складу, отруїв рибу невідомою речовиною, потім здійняв шум, що привернув увагу охоронця, яка його шота там, от. Блять, велику кількість. Про те, що я й казав. Отруйник та університет. Чоловік, який вдерся до рибного складу ЕОД, якось пов'язаний з університетом. Мені потрібно навідатись туди. Але тут, бачите, воно повинно зеленим засвітитися, коли я все знайду, що тут є. Wow. It pierced a good inch of solid wood like it was nothing. Я ще не знайшов всі зачіпки. Це, типу, ти мені що, підказку дав, чи що? Ну, ти бачив, що в спогадах я... Цей. Побачив, як воно називається. Чоловік був лисий. Це нервірує, що я не можу знайти тут зачіп. The hall's fresh, still smells of the sea. No signs of decomposition at all. Ну йдемо з тим дідом ще You dig поговоримо. up anything interesting? I sure did. Так і знайшов. Виявляється, наш приятель не збирався грабувати. Він прийшов отруїти рибу. By the sea. Борони море, ви впевнені? That's what the evidence Інакше саме на suggests. це вказують докази. Каю, це просто жахливо. Будь ласка, не кажіть Анні, що це я винен, бо вона мене четвертує.
Don't worry. Не хвилюйтесь, я не скажу їй. Ви наче хороша людина, Даріле. Я щось вигадаю. Дякую, пане Рід. Ось це на знак моєї подяки. Бережіть себе. Take care now. Still, I've done Тим не менш, це моя провина, тому я заслуговую на покарання. Я стоятиму на варті весь наступний місяць без вихідних. Даю слово. Alright. Раз, робіть, як вважаєте за потрібне. Go ahead and do what you gotta do, I guess. Він такий з таким очима, як я. Нагадайте, будь ласка, де розташований Окманський університет? Ви його не пропустите. Це найкраще, що може запропонувати Окманд, за винятком, мабуть, нашого знаменитого вугра під карамельним соусом. Дайте мені свою карту. Ось. Але не забудьте спершу повідомити про ваші відкриття Анну. See ya. До зустрічі. Ну, я не знаю, ну він ніби нормальний чоловік. Охоронець боїться Анни. Я не знаю, з чим пов'язана ця моя сонливість. А мене це дуже сильно дратує. Котунік, ти проснувся? І бруднувся кіт. Кіт-кіт-кіт-кіт-кіт. Кіт-кіт-кіт. Так, зараз сходимо до Анни. Знаєте, вона отака якась привітна, ото якась така. Насправді, напевно, що Танюра, що та в ній сидить. Оп. Я вам кажу, якщо б я зараз ліг в ліжко, хвилина часу, і я попів би, блін, як суслик. Take as much as you need. It won't cost you. I've got news Маю about новини your щодо fish рибного storage складу. Oh, I'm all Я ears. уважно слухаю, Чарлі. It only looked like a Це rob. лише було схоже на пограбування. Якийсь чоловік вдерся до складу, щоб отруїти рибу. Наскільки я розумію, йому це вдалося. Принаймні, частково. I realize Я it's a розумію, lot що to в take це on важко faith. повірити. У мене є зразок речовини, яка, на мою думку, є отрутою. Is the poison. Хоча я поки не можу визначити, що це. See, Боронина море. Це жахливо. It's terrible. Кому це потрібно? what І kind of man навіщо? would do such a thing, and why? I don't Я know, не знаю. but Але I aim дізнаюсь. to find out. Треба припинити роздавати рибу. Ми повинні We сповістити have to всіх. let everyone know about this. Одному Каю відомо, скільки людей вже могло People will already be отруїтися. affected. Що мені робити з отруйником? Є якісь здогадки, хто може бути отруйником? Any theories on who might have done this? Any enemies? The EOD От has має a чимало ворогів. Злі люди, котрі хочуть спалити want це to burn місто this або city or втопити його в drown it крові. in blood. It could be anyone. Це може It could be бути the police, що завгодно. Від Ku поліції та Klux Куклус Klan, Клан. Ніхуя собі не Куклус Клан є. or even the Throgmortons. Ми завжди були We were цим. always a thorn in the side of those Були цим apes. мавпам. Що мені робити з What do you отруйником? want me to do with the poisoner once I find him? На твоєму місці я б одразу покінчила з ним. Нині від поліції та суду немає жодної користі. That wasn't the deal. Ми так I'm не a домовлялися. detective, not a Детектив, а не найманий Fair вбивця. enough. Fair enough. Слушно, слушно. Повідом мені, коли знайдеш його. Твоя винагорода буде більш ніж щедра, якщо ти розумієш, про що я. If you know what I mean. I'll, Я подивлюсь, що можна зробити. One thing still bothers Мене me. ще дещо цікавить. Деріл, охоронець складу, що він робив під час пограбування? What was he doing at the time? Your guard was Охоронець був пильним. Він хоробро бився, але отруйник виробив його. knocked him out. Як на мене, він заслуговує на премію. He deserves a raise. Good old dependable. Старий, відданий Деріл. Сподіваюсь, що в нього все гаразд. Я I'll see he gets his прослідкую, due. щоб йому віддали належне. Goodbye. Дякую за інформацію, Чарлі. Now, refresh my memory. Where's the university here? Дробовик, I know it я... very well. Нахуй, мені риба, мені Here. дробовик Give треба. me your map and I'll show you.
І там You're a навчалися? student there, I take it. Yes. Так, я закінчила right. його не так давно. I Ти earned my degree здивований? there a while ago. Are you surprised? I just Просто я не очікував побачити тут випускника університету. Особливо в мене не було можливості здобути освіту. Я навіть трохи заздрю. You'll find that Ти here in побачиш, що тут в Окмонті жінка може досягти набагато більше, ніж на материку. Our university Наш has always університет accepted завжди women радо of all приймав жінок. forms. Ну, все добре, пані. See you later. See you later. Ой, бля, ой. А ну, почекай. Ага. А якщо Do you want a fishy? хочеш рибки? Хочу тебе уїбати. Що ти хочеш рибки? Ну і пішов нахуй. Риба отруєна, нехуй стояти за рибою. Пішов, я кому сказав. Так, а ви що тут, блядь? Риби хочете, блядь? Дай, шуруйте звідси, риба отруєна. Пані, я порозганяв всіх людей, які прийшли по рибу. Але яке ж я гівно. Яке ж я гівно. Взяв відхуярив бідних людей. Засуджую кофімена усіма можливими цими і тими. ФПСи, поверни гра. Мапа. На-на-на-на. Блять, а чат ніхто навіть не засуджує. Чат, чого ви мене не засудили? Це мерія, а це що? Театр. Так, с'ютре. Цідоверня. Ну тут не все з рибним складом, тут не все там. Бо має бути ось так от. А де університет? Він же ж в мене був позначений десь колись. Цей. Бля, треба піти ще раз туди. Там я щось 100% не знайшов. 100%. Бля, та що за хуйня зі мною відбувається? Please, help me out. От чому я не можу їй пожертвувати грошей? З якого кліпа, блядь? Що там за кліп? Ану. Do you want a fishy? Хочеш рибки? Хочу тебе уїбати. Що ти хочеш рибки? Ну і пішов нахуй. Риба отруєна, нехуй стояти за рибою. Пішов, я кому сказав. Так, а ви що тут, блядь? Риби хочете, блядь? Дай, шуруйте звідси, риба отруєна. Пані, я порозганяв всіх людей, які прийшли по рибу. Але яке ж я гівно. Не, тільки не крашся, гра. Алло. Алло. О, цей тут дід стоїть. Дід! Чуєш, дід, я там сказав, що ти бився як лев. The sea protects. Ага, понял. Понял, що я ніхуя не понял. Все. Потяг поїхав, пасажири всі зайняли свої місця, а кофімен, блін, не залутав. Чекай, що це у нас? Та, я цих з добрими намірами, просто вони по... Там їм казали, що риба отруєна, а вони далі стоять, типа, рибки хочу рибки, дайте рибки, блядь. Я їм і дав рибки, бо вони не слухали нікого. Так, я хоч туди йду? Що?
Макалака. Кофі. Пічні мазафака. Мені здається, що в твого кліпа є шанси бути топ-кліпами. Чекай, я десь поворот не туди, походу, зробив, але... Ай, вже що там, блін, пройти пару метрів. Ой, скажіть мені, де, блядь, взяти дробовика, блядь, де мені взяти дробовика? Я хочу дробовик. І нахуй мене нема. Ах ты, блядь, падла, ебана. На. Шо, блін, крові моєї хотіли попить? Відсмоктать. Ви не можете нести більше, ви не можете нести більше, блядь. Так, все, ганчір'я у нас нема. Уміння. Уміння вже скоро будуть прокачені. Що я тоді бачив, блядь, в тіктоці, як тіп бігав в нього і дробаш, блядь, і автомат. І він, блін, лишень був на початку квеста, там, де я був поза вчора. Що за неподобство? А я бігаю, шукаю, думаю, о, десь, значить, можна його знайти. Можна... Нічого не можна. Оба, добрий день, лови гранату. Оба! Лови гранату, твар. Він ще й вибухає, нічого собі. У нас ай. Відчинені двері, куїт прокую. За нього наче дають. Нахуярив. О! Цікава конструкція туалетів, а ями то нема. То тиждень, та який тиждень, 2 дня і тут будуть говерли маленькі. Ой, гори, точніше. У мене, я не знаю, в мене всі гори говерли. Так, звідки я прийшов? Бляха, а скільки у вас там того буде? У мене гранат на всіх вас не вистачить. Лови гранату! Лови! Блять, боже, дякую тому, хто додав ці гранати і прокачку їхнього дамагу. А що таке? Я собі на 20 досвіду 4 тички витримав. І що ми будемо робити? Гранату вже нема. Так. О, ганчірки є. Ганчірочки. Америка, голі баби, ножики скачуть, Зеленський президент. Так, ну тут велика, слухайте, територія. Зараз ми тут все залутаємо.
собака Кофімен. Сам ти собака. Якщо вірно зрозумів, це робот... Опа. На! Опа! Оп, ще раз. Опа! Опа! Оп! Опа, лови! Лови гранату! Що, хлопці? Я оце дивлюсь, чому ще досі немає якісної екранізації. Знаєш чому? Так, треба подивитися кліп, а то ви кліпаєте, я навіть тих кліпів в житті не бачу. Що, блін, крові моєї хотіли попити? Відсмоктать. От, блін, я не знаю чого, от зараз є якісь... О, знову гра зависла. Якісь є цікаві, я навіть дивлюсь, мені навіть смішно. Бувають такі кліпи, що я дивлюсь, думаю, ото Рагуліна. Угу, в мене гра зависла. Заєбісь. А, ні, розвисла. Так, чекайте, я куди йшов? І звідки я прийшов? Взагалі-то я прийшов сюди набивати досвід. Я хочу прокачатись. Ова, добрий день. Ой-ой-ой, чик-чик-чирік, 2 гранати є для вас, мій маленький, чарівний, жирний гандню. Є, бой, є одне очко навиків. Так, а де ці чупакаброси? Оп, хей, ла-ла-лей. Їж горілку. Пий горілку, їж людей. Ой, не. Там. От чому він от як і не може перескочити, лох? Ой, йопту. Уха! Гранат нема, мейдей, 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 мейдей. А ні, є одна. Ей, ти, ходи сюди, ходи. Ти маєш, наверно, в кишені подиви. А. Блядь. І що це, вони зараз знову заспавняться і мені їх наново треба вбивати? Ну а що? Ого! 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 Ого!
Так, уміння, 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 уміння. Так, тут крафти все є, тут винагорода, яка на... Пане кіт, може ви, блін, припините ото бігати по хаті? Так, звідки я прийшов? Ох, та ти що, скільки в мене хп влазить? О, пораху трохи. Сука, гандон! Нехуй тут, блять, мене лякати. І що толку, то я знайшов до ящика. Нічого взяти звідти не можу. А то що ще за кліп? Порох, спирт, гільзи. Тканина треба. Тканина треба, щоб були гранати. Дайте тканини. Тканини дайте. Дайте, подайте. Подайте, дай. О, 2 ганчір'я є. Сюди спорядження зразу. Ріки гранату. Не знаю, гранати тут. О, блін, зашибісь.
Так, я десь тут йшов і бачив аптечку. У мене була думка кинути їм під ноги гранату, але стало шкода гранату. That's nothing up on. All I'm saying. Ой, блядь, коротше, якась фігня. Не можу відслідкувати цей. Брат відправив мені телефон, що вчора чи позавчора. Спочатку в додатку цього було по відстеженні. А зараз нема. І типу він мені скинув фотку тої накладної, не находить. О ні, ніхер гулі. Extra, extra. All the news that's fit to print. Buy a paper. Ласкаво просимо до Оквійського університету. Чим я можу допомогти? Що ви можете мені розказати про ту пляшку? You recognize this bottle? You know where it comes from? Sorry. We have hundreds of bottles like this in the university. Fine. I need to know what's in it. Any suggestions? Вам потрібен аналіз. Певен, що хтось із факультету медицини зможе вам допомогти. А я зловив кота. А я зловив кота. А я зловив котяру. І зараз буду я обнімати цю котяру. З Молдовії. Новою поштою відправляв. Дай тебе хочу на ручки взяти. Що ти бурчиш? Що ти бурчиш? Дай погладити тебе, що ти така вредіна. Ото вредіна. Ото ти вредіна, котяша. Оця котяша. Ти котяша? Ой-ой-ой-ой. Відпусти руку, кіт! Відпусти мою руку! Ай ти злюка, десь яка злюка. Злюка костюка. Ти злюка костюка. Чого ти? Чого ти злишся? Я знаю, що ти хочеш бігати, я тебе зловив і тисяю. Ой так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, кіт хоче бігати, а я його на руках тримаю. Яке нещастя, яке горе. Ото, біжи нахуй. Так, я шукаю професора Вестбрука. Professor Westerbrook. You know where I can find him? Ви принесли йому екземпляр? Bringing him the specimen? Specimen? Не зважайте, він на факультеті медицини. Дозвольте, я покажу вам, де він розташований. Ну, давай. You have a good day. Goodbye, sir. Так ти покажеш, де той, блядь, факультет медицини, блін. То піздець якийсь. Він каже, я вам покажу, давай кури бігом, давай. Так курить. І ремонт. А що мені робить?
І... Something I can help you with, sir? А що я не можу зайти? Справи. І що? Чоловік, який вдерся на. І що? Something I can help you with, sir? А де вхід? Best of an old All on sale. Today only. Що там продаєш? Buy a paper, mister. Опа, мадемуазель, а я бачу, що ви підглядаєте за тим чоловіком. Не варто так прикриватися газетою, не варто. Ви думаєте, що ви що, шпійонка? Ага, вже почала по-нормальному читати газету, а то сіла отако перед лицем тримала газету. Я вам кажу, і жінки розумом їх своїм не осягнув. Точніше не зрозуміти. Так, а що це тут за якісь... У вас тут що? Університет чи ви от... І цей кури. Він кури як маньяк. О, доброго дня. Sent you to deliver me the books, right? Ні, мене, мабуть, із кимось сплутали. Oh. О, перепрошую, просто я дуже хвилююся. Уже цілий тиждень від Вендела немає жодних новин, а ці книги є надзвичайно цінними. Можливо, ви мені допоможете? Не задякую, певна річ. Чому річ? Why not? What can I do? Oh, marvelous. Let's get acquainted then. Чудово, мене звати Семен Гоупс. Я почесний член. Я почесний член. Good. Listen. Почесний член. Missing 3 rare books. Добре, отже, ми хочемо повернути 3 рідкісні книги. Одна з них на реставрації, дві інші десь там. Я просив Вендела зв'язатися з тим, у кого мають бути ці книги, та від нього ні слуху, ні духу. Ось наші записи. Прошу, поверніть книги, вони дуже цінні. Very valuable. Прочитав. Why are they so valuable? Чому вони такі They're the цінні? 3rd, 7th and 9th tomes written by the humble servant. Оце 37-9 книги, написані смиренним слугою. Це збірка з The 11... author's real name is a mystery, but Я не знаю справжнього імені автора, але не точно відомо, що він був з Окмонта. Раз. Okay. До побачення. Окей. Прийшов робити одне завдання. What's your problem? Де цей курець? Що ти там? Something I can help you with, sir? Something I can help you with, sir? Чого я не можу зайти? Блядь, зараз ці двері нахуй винесу, блядь. Open the door. Не пускають мене і все. Як... Ну, от скажіть, що це за... Отут є туман, а отут нема туману. Блядь, як мені потрапити в цей їбучий університет? Алло. Все. Треба було відкрити карту, подивитися, що там збоку з'явився факультет медицини. Добрий день. Вітаю, пане. Ласкаво просимо до факультету медицини Оксфордського університету. Мене звати Семюель. Чарльз Рід, приватний детектив. Хочу поставити кілька запитань, якщо ви не проти. Ви знаєте цю пляшку? Можете сказати, що в ній? Це точно один з наших лабораторних флаконів. У нас їх багато. Щодо вмісту, мені потрібно зробити деякі аналізи.
Yeah, could you do that for Можете me? зробити це для мене? These tests aren't cheap. Аналізи не дешеві. У будь-який інший день я міг би одразу за нього взятися, але деякі маємо складнощі. Ось із трясло. Наша лабораторія кишить істотами. Professor Westerbrook's Дослідження професора Вестбрука дещо незвичайне і щось пішло не так. Зовсім не так. Якщо я вирішу вашу невеличку проблему із шкідниками, ви зробите для мене ці аналізи? Безкоштовно, звісно. У нас невеликий бюджет, ви допоможете науці, пане Рід. Хіба цього недостатньо? Науці. Science could help itself. Гаразд, так ви вирішите нашу проблему, а я зроблю для вас аналізи неофіційно. Ось ключ від підвалу. Here's the key for the basement. Basement. Так. Офіси, reception, basement, laboratory. Laboratory. Так, зараз пройдемось по шухлядках. Мені здавалося, що коли я грав, був якийсь ще ембієнт на фоні. Чомусь зараз ембієнту немає. І от під забороною всім співробітникам та студентам Окмунського університету віднині будь-яка згадка про організацію елементарний обов'язок допомогти, також відомих як ЕОД, і її символіку, теперішніх та або колишніх членів за сповідування їхніх принципів є забороненим на території університету. Порушення цього правила буде каратися звільненням або виключенням з університету. Адміністрація отримала чисельні повідомлення щодо діяльності пропаганди ООД під прикриттям так званої благодійності в стінах нашого університету та усьому Окмені. Діяльність ООД досягла колосальних масштабів і є неприпустимою. Рада кураторів. За дивні звуки. 10 березня. Тепер, коли я усунув ті надокучливі обмеження, ніхто не лізтиме в мої дослідження, і я нарешті зможу спокійно працювати. Ще скільки всього невідомого. Зразок залишився живим, навіть після того, як я видалив половину його внутрішніх органів. Неймовірно, я на межі біологічного прориву. 15 березня. Я знайшов спосіб відновити тканини. Навіть у того екземпляра, який помер кілька тижнів тому. Колосальний прорив. Які можливості, який потенціал? Може, це вказує на певні риси, приховані в внутрішніх інших істот? Точно певні риси, окей. Внутрішніх інших істот. Чого на світі не буває, навіть у нас самих. Так, мені потрібні добровольці. А в мене хіба є журнал перший з дослідженням? Ну, якщо є другий, то повинен бути... Вважай, аномалія! Сука, гандон! Oakmont University is clearly well funded. Ти чув, я вже засинав, коли читав. Є. 2 березня. Нарешті я отримав живий зразок. Шкода, що він
такий малий. Бойовики називають його красунчиком, та я хочу дати йому справжнє ім'я. 3 березня, цілу ніч я приміряв різні імена до свого зразка. Я розпочав серію експериментів над цим створінням. Наразі воно проявляє надзвичайну резистентність до всіх наявних у мене отруйних речовин, а також до кислоти та електричного струму. Його верещання, тим не менш, вчуватиметься мені ще довго. 5 березня. Минулої ночі у мене було видіння. 1000 рук огорнули мене, мов ковдра, і я почув ім'я. Стигійський жнивар. Я собі. Добре. Стигійський What жнивар. kind of person would even touch this? Not to mention dissect it. Так, в мене пішов глузд вниз. А ні, не пішов. Що я там роблю? Алло? Блядь. От якось так припливами. То I'm glad this thing is dead. бадьорість, то потім. Бадьорість, потім. Бадьорість, потім. На, що ти? Може, ну його нафіг виробити вебку, а то я сижу куняю, реально люди подумають, що це за долбойок. Я ж бачив десь тут підйом. Яку каву, якого зеленого чайку? Що ти мелиш? А! Я зачистив лабораторію. Your lab is certified creature free. Excellent, Mr. Чудово, пане Рід. Ви You've done us a зробили great нам favor. велику послугу. Now Тепер we ми can get знову things up and можемо running працювати again. там. Your lab У вашій лабораторії було цікаво. Чого ви намагаєтеся досягти, експериментуючи над тими створіннями? Вони вражають, правда ж? Переконливі докази існування нових гілок еволюційного дерева. Хіба можна звинувачувати нас у цікавості? Отже ні, але там стільки мертвої плоті, що це почало принаджувати мертвяків. Я вас зрозумів, ми будемо обережнішими під час подальших наших експериментів. We'll be more careful in the future. Your point's taken. Так, я виконав свою частину. Добре, я свою частину виконав. Ось пляшка, ви можете зробити аналіз? Now you run those tests. Yes. Так, зачекайте трошки тут, це займе небагато часу. Take long. We finished that analysis, sir. Ми закінчили аналіз, пане. Це рицин. Високотоксична отрута, яку отримують із насіння рицини. Діє повільно, але ймовірність виживання нульова. How can you tell if someone's Як been визначити, що хтось отруївся рицином? Симптоми розвиваються протягом кількох діб. Спочатку з'являється звичайна застуда, але за кілька днів, починається внутрішня кровотеча. Органи відмовляють, людина помирає. Не дуже приємна смерть. Де можна дістати рицин? Так просто його в аптеці не купиш. About that. Тут така справа, він рідкісний, але в нас є деякі запаси для навчання у нашому сховищі отрути. Чи були? Боюся, саме звідти його і взяли. А каву? Як виявляє? Someone was trying to poison a bunch of fish with it. This is horrible. I need to warn everyone in the university about this. Так в мене чай був, я вже випив, нема чаю.
Так, хто має доступ? There's some kind of Чи існує cure for якась ricin? протиотрута від рицину? Боюся, що ні. Коли він опиняється в організмі людини, смерть неминуча. О, курва. А хто ж має Who's доступ? got access to where the poison's stored? Only Professor Ключі тільки у професора Вестбрука. Його кабінет на горі, поруч із кабінетом професора Ковендіша. Professor Westerbrook's Але not. професора Вестбрука зараз немає. Він на лікарняному вже кілька днів. Professor Cavendish Професора is away as Кевендіша well. теж немає. On Він у vacation. відпустці. Where do they live? Де вони живуть? I'm not sure. Я не впевнений, але, мабуть, десь у Першесті. Most of the Більшість teaching викладачів staff live there. мешкає там. Чекайте. Ви думаєте, це був хтось із наших? I'm working on Я that. намагаюся це дізнатися. Можна пройти нагору? Ну добре, справа серйозна, я допоможу. Ось ключ, але будь ласка, не чіпайте особисті речі професорів. I'll help you. Всім привіт. Here's the key. But please don't Пропустив щось disturb the цікаве? professor's things. Я не знаю. Розкажіть мені про професорів. I'd like to know Я a б хотів bit more about знати your трошки більше professors. про ваших What do you професорів. want to know? Розкажіть мені про професора I want to Весбрука. know more about Westerbrook. He's the head of our Він декан department. нашого факультету. for- Він тут уже, щонайменше 30 років. He's one of the Один з longest-serving найдавніших staff we have. працівників As you've університету. already Як ви вже seen, помітили, його надзвичайно цікавлять же хочвари, які нещодавно з'явилися в місті. Yeah, that's Так, у вас quite тут the доволі unique унікальна fauna фауна. there. I've Не no знаю, як idea йому це how he вдалося, did it, але люди but Mr. пана Throgmorton's men brought him live Трогмортона specimens for his принесли йому research. живі He екземпляри. thinks he's on the verge Він of a думає, що він breakthrough на in межі evolutionary прориву в theory. теорії еволюції A secret таємниці, that once розгадка revealed якої принесе will користь benefit усьому all світу. humankind. Some secret should stay buried 6 feet under. You're not a Одразу man of видно, що ви science, are you? не науковець. Тут It's not йдеться about не why. про чому, It's а about про what а if. що як. Добре, розкажіть мені про What can you Кевендіша. tell me about Professor Cavendish? He's one of the Він most один brilliant із teachers we найвидатніших have. викладачів університету. PhD at only Тільки 25. уявіть, він здобув докторську imagine. ступінь у His 25 років. biochemistry Він studies are займається second to none. передовими дослідженнями в Nobel галузі Prize. біохімії. Він може If отримати he could Нобелівську complete his премію, work. якщо закінчить свої What's his дослідження. problem? I don't know. Я не знаю, якісь some kind of family сімейні trouble. негаразди. It's made him Через це він standoffish став and відчудженим, дратівливим та Easily distracted. неуважним. I hope he gets through Сподіваюсь, whatever він he's going розбереться through. з тим, що в нього His talent, відбувається. У ці especially in темні these часи dark нам times. потрібен його талант. Добре, на все добре. I'll see you later. Добре, на все добре. Ото я. Can you fill me in? Of course. Що отрута, симптоми. The symptoms take several days to develop. Що There's отрута. I'll see you later. Добре. Ага, типу я з ним можу тут безкінечно. Ні, не вимкнуть. Давай зараз. Поки у мене відкривається Viber, щоб я перевірив, вимкнуть чи не вимкнуть, я піду, напевно, таки зроблю кохве. Бо я сьогодні ні одного кохве не випив. Зараз буду. Ну, бо Viber відкривається, я вам кажу, 2, деколи 3 хвилини на цьому блядському телефоні. Хельг. Буде в мене вимкнення, пише з 19 по 20:30.
I'll see you later. Так, I see you later, кажу. Опа. Ми можемо вже йти сюди. Ну, я все рівно зупиню стрім, а там, якщо буде електрика, то подивлюся, постану і запустю. Так, що це у нас таке? Вестбрук тут у нас. Так. А ну, що у вас тут, професори, є? Це просто якесь неподобство. Ремонт у моєму кабінеті триває вже півроку. З мене досить. Я більше не сидітиму в коридорі, мов якийсь офіціант. Можете так і сказати своїй нараді, що або ви даєте мені кабінет Кавендіша, або ноги моєї не буде в університеті, доки не закінчиться ремонт. Вестбрук. Так, всім кавуньки. Ой-ой-ой. Може, кавунька поможе. Чим тебе напічкали? Чим? Чимось добрим. Опа. These bottles look exactly Ці пляшки the same as виглядають the one точнісінько, that was in як та, що з отрутою. Ага, показує мені йти сюди. Ага. Професор Кавендіш. Ага. Опа. І це тут ключ він відтиснув. О, він ще й лисий. Так це Кавендіш, блядіна, зробив. Отравив всіх. Катіна. Браття і сестри. Закреслено. Занадто фамільярно. Мої співвітчизники американці. Закреслено. Вони також американці. О, громадяни Окмонта. Скільки ми ще терпітимо цих рибомордих покидь. Закреслено. Цих морських виродків. Закреслено. Скільки ми ще терпітимемо це? Тікаєм забуті вилупки, що називають себе езотеричним орденом Дагона. Езотеричний орден Дагона. А яке 20 разів? Ельг, ти відіжмеш руцями своїми 120 кілограм 20 разів від землі? Що ти таке ото придумав, блядь? 20 разів, щоб я віджався. І що, з глузду з'їхав? Чи хочеш смерті моєї? Та й присідати мені не можна, бо колінам моїм пизда через плоскостопість. І що? Дядьку. Май Бога в серці. Так, нам треба в покої мислення. Охоронець боїться Анни. О. Так, отруту вкрав Джордж Кавендіш, професор Окманського університету. Він зробив дублікат ключа від сховища з отрутою. За словами його студента, він мешкає десь у Пришесті.
Прес ще може зроблю, а от присідати не буду взагалі. Так. Покої мислення йшов, в покоях мислення я тільки що був. Робиш, бо тут здорово, але я тобі кажу, що з твоєю вагою я не буду. Не буду віджиматись, бо не можу. Блін. Ти що? Нема в мене скільки сили, щоб віджати своє, блін, крупнокаліберне тіло. Ой, я, блядь, там докази не знайшов, і через це я, походу, не можу. Де я там мав знайти ті докази? Ось тут. Я отут не знайшов всі зачіпки, і через це воно мені не дає далі розслідування провести. Ні, присідати мені вже давно заборонили, що як я ходив в цей тренажерний зал. У мене ще тоді почались проблеми з колінами через плоскостопість. Мені заборонили взагалі присідати. То я робив типу жим ногами просто. Замість того, щоб присідати. Там навантаження на коліна набагато, разів 5 менше, коли робиш жим ногами. Опа, і цей дідок пропав, дивіться. Походу діда цього усунув. Ну і що, блін? Так, давайте в справи. Отруту викрив. За словами його студента, він мешкає десь у Пришесті. Нам треба архів мерії.
Так, нам треба в архів мерії. Погнали. О, добрий день, пані. Yes, I haven't got all day. What do you want? Just wanted to say hi. I'm new in town. Oh, how nice for you. If you need to look anything up in our archives, get in line like everybody else. Get in line? I'm the only one here. Well, I guess that means I'm first then. So, I can just go look up what I need. Don't sass me, young Не man. бришкай мені тут, юначе. Наступного разу тут може з'явитися черга, а ось ти будеш стояти у самому кінці. Оце добре. Типу, я коли присідаю, в мене коліна хрустять, розумієш? Коли піднімаюсь по сходах, то стукають отако. Ну, мікрофон не передасть. Сьогодні п'ятниця вже? Серйозно? Сьогодні п'ятниця? Мати Василева, ну чого так швидко? Я думав, сьогодні десь середа. Так, суб'єкти, місцеві, приїжджі, підприємства, місцеві, реєстр, акти цивільного стану, юридичні записи про працевлаштування, район, пришестя. Добре, а де в нас оцей? Черетяна Височина це в нас. Район, Черетяна Височина, запис працевлаштування, суб'єкти. Період. Який зараз рік? 25 років він працює. Ой, блядь, як мені тут не подобається оце шукати, блін. Я не знаю.
Ой, блядь, мене це вже починає нервувати, нахуй. Яке лайно, блядь, яке лайно, блін. Як це їбуче завдання називається? Справи. Послуга за послугу, блядь. Я їбав, мене зараз нерви просто тіпнуть від цього пошуку дебільного. Що, блін, крові моєї хотіли попить? Відсмоктать. Всім привіт, ви на каналі Догрався, мене звати Затока. Докази. Знаряддя злочину. Так, і нам потрібен провулок. Фу, блін, в мене просто мурашки по тілу кожного разу, коли я бачу цю всю фігню. Велику кількість, ймовірно, отруєної риби вже роздали найбіднішим мешканцям міста. Так. Ну це не поєднується. Ну от, потаємне приміщення на складі я не знайшов. В Халику в цій пробірці, коротше, був яд. Йдемо сюди, подивимося. У нас мала риба. Теж нічого. Цікаво, реально. Шов. Нові ключі ми дізнались. Потайне приміщення на складі і згадка про отруйник згадав професора Вестбрука і отруйний шкалик. Чоловік, який вдерся до рибного складу ЕОД, якось пов'язаний з університетом. В цьому ми із докази для... Селеся, обов'язково підписуйтесь, ну, я думаю, що вам не... Ай, блядь. Мене зараз, я кажу, мене вже тіпає. Так, це було в нього 6, значить мені треба 7. Ой, давненько не було серії, друзі. Я вас вітаю на каналі Догрався, мене звати Денис. І це проходження все-таки гри, де знайшов на складі ЕОД приміщення, в якому могли когось утримувати силою або, можливо, навіть катувати. Чому це не пов'язано ніяк? Може навпаки? Мені здається, що це якось пов'язано між собою. Так, а він нам позначив на мапі Окманський університет. Добре. Але мене ще цікавить оцей момент. Добре. Росія на Джорджа Кавендіша. Ім'я. О, добре. Що він вибрав? Суб'єкти. Давайте, дивлюсь, що він вибрав. Бо мене тіпає вже від... Для мене. Такс. Записи працевлаштування. Місцеві. О, записи працевлаштування. Минулого разу я ветеринар. Зараз я як зайду в архів, як спешу якусь там фігню. Нічого цікавого, могли б щось залишити для мене. Такс. Записи працевлаштування. Місцеві. О, досьє на... Ой, блядь. Як заєбісь показують, той, як він пройшов, типа... Я обирав суб'єкти, про працевлаштування. І що, я вибирав і район. І воно мені нічого не находило, дивіться. А він обрав суб'єкти і все, блін. От він оце все обирав, і в нього, типу, знаходило, типа.
Ну, от, запити про працевлаштування, добре. Нічого цікавого, могли І б він просто пропускає якийсь момент, де в нього вже працевлаштування. все працює. Місцеві. О, записи працевлаштування. Нічого цікавого, могли б щось залишити для мене. Такс. Записи працевлаштування. Місцеві. О, Блять, щось там найоб якийсь, блять. В мене просто не находить ніхуя, блять. Я вже все, сука, переклікав, блядь. Опа. 6 пороху. Нормально. Флакончик. Якісна пляшка, схоже, її взяв із якоїсь лабораторії або що. На дні залишилось. Нахуй робить таку хуйню, блядь? Ой. Без поняття. Де можу ще знайти? Бібліотека ні. Відділ поліції. Де можу ще знайти? Здається, ось так. Я подумав, що по період не йдеться мова, то може використати тільки оці три пришестя, місцеві, це ми точно знаємо. По період згадки не йде. Реєстр. Що таке акти цивільного стану? Я не знаю. Юридичні. Вступив десь. Попробуємо цей? Є, добре. Фух. Ну я по тому, що тут прочитав, розумієш, Хельк, розумієш, що період тут не враховується. Суб'єкт, він місцевий. Реєстр, типу, по працевлаштуванню можна. І район, типу, по району, типу, де це оформлено. Ну, воно не знаходить нічого. Типів, я дивлюсь, все знаходить. От, в нього район пришестя. Акти цивільного стану. Боже, яка діч, блядь.
І всі, блядь, прям як під копірку роблять ці їбучі відоси. Яке оголошення на другому поверсі? Ну, я перший раз лишень коли прийшов, я все зробив вірно. Так, як думалось. От, у район пришестя я ставив записи працевлаштування місцеві, і воно мені ніхуя не находить. Та якась, блядь, просто. Зачистивши підвал, доповісти замовнику, і він проведе аналіз порошку в колбі. Далі піднімаюся на другий поверх. Перед входом прочитайте оголошення про ТОД. Та вивчаємо кабінет професора. На замкнених дверях розбиваємо замок в кімнаті. Гляньте склянку, йдіть в режим концентрації і слідкуйте за силуетами. Це я все зробив. Але бачиш, в мене тут нема, не з'являється, нічого не з'явилось. Я не знаю чому, де воно, блядь. Блядь, хуйня, нахуй. Просто. Дебілізм, блядь, крайньої степені, я вам хочу сказати. Блядь, більше не маю, сука, слів. Тупість їбуча, блядь. От, показано, отут я щось, блядь, от просто отут я не знайшов якийсь доказ, блядь. Отут. І тепер я не можу пройти гру, я хуєю просто. Я розумію, що то, що ти знайшов, дякую тобі, що поміг, але я тобі просто кажу про те, що дівчина, блін, просто дівчина. От, і збереження фіг нема ніякого. Блять, вибісило, піздець. Добре, і що це в мене тут? Отруйник якось пов'язаний. От, а до цього в мене ніхіргулі нема, просто ніхера. Все, я типу не... Зараз нахуй згорю, блядь. Сука, попередьте, ви не знайшли всі докази, не покидайте місце завдання, блядь. Я їбу, блін. Найшов я там все чи не найшов.
Мене це дуже сильно злило. Мені до цього дебільного моменту подобалась гра капець. А зараз мене, блін, просто харить оце. І я вже не зайду на склад, вже все. Хоча я надіюсь до останнього, ну, блядь, вже все, не зайду, блядь. The sea protects. Коротше, чат, не нервіруйтесь, головне. There's nothing up on. The door won't budge. А, блядь, я вже туди і попасти не можу. You recognize... These... What's up? Professor... Oh. What kind of person would even touch this? Not to mention dissect it. Some serious equipment they've got here. Oakmont University is clearly well funded. I'm glad this thing is dead. Why do they even keep it here?
Ну, вирубають електрику, то вирубають. Я не буду. Я поки зараз не роздуплюся з цим лайном, бо мене це дуже сильно схарило. Так якраз же ж в ратуші ти повинен знайти цю залу. Інформацію про те, де той тип. Rice? A highly... So, I'm a... This is... there's some... I'm a... Only professor... What can you tell me? His wife... What's it? I don't know. I want... Yeah. He... You're... I'll see you later. This should be good enough to make a decent copy. These bottles look exactly the same as the one with the poison. Потім він ще сюди мене мав привезти. Ну, бач, і тут немає, не з'являється тут. Який нема району Адвент. Я вже перепробував і актові записи, і про роботу, і про залуп. What... I want to... Yeah. He's one of the most... I don't know. There's some kind of family trouble. It's made him stand off. Зараз вирубають електрику. Перевіряйте. То я перевіряв 5 хвилин назад, то графік не змінений. Ну хай не вирубають, мені легше, зараз свої нерви буду далі. Але зараз працює, тому що там якийсь один з доказів я не знайшов. Через це воно мене не пускало туди, куди мені треба було. Так, нам тепер треба в мерію.
Yeah. Uh, Oh. Good. bye. Oh, stop bothering me, newcomer. От, суб'єкти, місцеві я ставив, реєстр, працевлаштування, район, пришестя. Не находить. Добре, і реєстр. Не находить. Ну тако хуй мені можна, блін, показати. А я що по-твоєму роблю? Хуй. Хуй. А що пошукаєш? Я йду гуглити, блядь, де можна взяти збереження на цю їбучу гру, блядь. Бо я не пройду вже, все нахуй. Там, блядь, в тій залупі я не знайшов якийсь доказ і все нахуй. І лайно, просто лайно. За що його запитати?
І в мене збереження ще з вчорашнього дня ручні, блядь. Ну. Коротше, я їбав, я не хочу грати. Все. Всім бажаю гарного вечора. На все добре, я пішов. Залупав. Грати в гру, щоб зробити собі нерви, щоб схаритися, це... Ну його нахуй.